І зараз розпочнеться серія після матчів пенальті. І футбольний тайбрейк. Тож Таулян Сафарі, який забив з гри, розбігається. Сафарі пробуває, сумів переграти голкіпера, який нирнув у правий кут. Чутно, як вболівальники скандують «Полісся, Полісся». Бачимо, що фанів саме житомирська команда тут переважна більшість. Грицук попередні два пенальті реалізував Паненкою. Цікаво, я переконаний, що зараз Паненки не буде вже. Ну, це треба зовсім будь-яку межу, будь-які якісь моральні кордони втратити. Тим більше, я думаю, що Ісенко вивчав його манеру. Пробиває Василь Грицук низом в кут. І вгадує напрям удару Павло Ісенко, але дістати не спромігся. Під великою прірвою так пройшовся Василь Грицук. Володимир Чесноков. Чесноков пробиває той самий кут. 2-1 стає на користь Полтавська Ворскли. Чесноков пробив на силу і зумів покласти м'яч в той кут, в який не стрибав Артем Поспєлов. Поки що не вгадує Поспєлов. Ісенко вгадав напрям удару Василя Грицука, але відбити не зумів. Колишній гравець... А, ні, перепрошую. Так, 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 колишній гравець Полтавської Ворскли. Богдан Кушніренко пробиватиме пенальті. Перетиналися на тренуваннях Кушніренко та Ісенко. Забиває Кушніренко, пробиває з підйому. Ісенко знову вгадує. І, здається, цього разу торкається м'яча Павло Ісенко. Бачимо, що злий молодий голкіпер Ворскли. Можна зрозуміти. Обидва рази вгадує напрям удару. І поки що жодного сейву. Так, дійсно, торкається м'яча Ісенко. Але дуже потужно, підкреслюю, з підйому. Це доволі не... Ісенко двічі на тоненько було в епізодах із пробиттям пенальті житомирської команди. А зараз Василь Кравець біля 11-метрової позначки. Василь Кравець, Кравець пробиває знову той самий кут. А в протилежне завалюється Артем Поспєлов. 3-2, поки що ніяк не вдається Поспєлову навіть вгадати напрямок польоту м'яча. І теж не зовсім щічкою, чимось таким середнім між щічкою та підйомом пробиває Василь Кравець. Чекаємо на третій удар від Полісся. Євгеній Морозко зараз буде виконувати цей удар. Євген Морозко готується, Олександр Усик вже на трибуні. Я думаю, що вболіває якраз за Євгена Морозка в даній ситуації. Морозко проти Ісенка, забиває Морозко. Ісенко знову вгадав. Кати на удар. Потрібно сильніше прибувати, не даючи можливості, власне, відреагувати. А зараз Олександр Скляр біля м'яча. Скляр пробиває. Цього разу протилежний кут, але знову не вгадує. Степанюка на Скляра. Вочевидь, Олександр хотів пробити післяматчевий пенальті. Четвертий удар у житомирського Полісся. І центральний захисник Владислав Шаповал пробиватиме. Три попередніх удари. Павло Ісенко вгадував кут, але не врятував свою команду. Подивимося, як буде цього разу. Шаповал розводить Ісенка і м'яч по різних кутках. Юрій Калитинцев, його асистент Геннадій Литовченко, інші представники тренерського штабу та запасні Полісся радіють цьому влучному удару Владислава Шаповала. Нагадує мені фінал Кубка України, коли «Динамо» проти Полтавської Ворскли якраз грала. І тоді так само серія пенальті була таких досконалих ударів. Ну, я б не сказав, що зараз мертві м'ячі, які не можуть голкіпери витягнути. Але як би там не було, 100% результативність станом на дану мить. 8 з 8 забили учасники цього поєдинку. І зараз, по суті, вже ося серія до помилки, яку розпочинає Рікардо Лопес. Рікардо Лопес, бразильський форвард. Біля 11-метрової позначки пробиває, пробиває сильно в ближню дев'ятку. Стріляє Рікардо Лопес. Цього разу Поспєлов нарешті стрибнув в той самий кут, куди летів м'яч. Але до м'яча нереально було дістатися, тому що сильний направлений удар на неприємній для голкіпера висоті. І тут важко було відбити. Ну і зараз цілком можливо, що момент ще. Трішки гри розуму почалися від Павла Ісенка. Він сам встановив м'яч для Андрія Гітченка, але той, звичайно, собі його трошки переставив. Отже, п'ятий удар від Полісся. Гітченко проти Ісенка. Не забиває
Хідченко. Павло Ісенко виграє серію пенальті для полтавської Ворскли. Саме Ворскла стає переможцем другого Вінтеркапу в історії. Павло Ісенко – герой пенальтійної серії. Нашу історію назад не прокрутиш, і констатуємо реальність. Констатуємо реальність, яка стає такою.